14 в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВА. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю. Експрес-перемовини. Прем'єр Микола Азаров зустрівся в Москві з російським колегою Дмитром Медведєвим. Спілкування тривало всього 5 хвилин. За цей час Медведєв наголосив на необхідності, цитую, реанімувати втрачені стосунки. Крім того, кремлівець повідомив, що 3 мільярди із 15-мільярдної позики Москва вже передала Києву. Азаров одержання цих коштів Нацбанком підтвердив. Нині український прем'єр попрямував на засідання Вищої Євразійської економічної ради. Там з ним зустрічають керманичі країн-членів Митного Союзу – Володимир Путін, Олександр Лукашенко та Нурсултан Назарбаєв. До них приєднаються також президенти Киргизстану та Вірменії. Ці країни наразі планують вступ до ТС. У ході зустрічі вони хочуть укласти кілька відповідних угод. Водночас в українському Кабміні запевняють, прем'єр Азаров ніяких домовленостей підписувати не збирається. В Міністерстві закордонних справ України поки що не отримували інформації від Служби безпеки щодо заборони на в'їзд в країну 36 особам, серед яких третій президент Грузії Михайло Саакашвілі. Ці відомості перевіряються, заявив прес-службі МЗС агентство ОНН. Нагадаю, зранку ЗМІ повідомили, що Саакашвілі та ще низку громадян країн ЄС та США оголошено персонами нон-грата на вимогу народного депутата від партії регіонів Олега Царьова. Про це заявив сам Царьов в інтерв'ю газеті «Комерсант Україна». Відповідне звернення нардеп спрямував до Служби безпеки та Міністерства закордонних справ України ще 10 грудня. Всього в списку Царьова 36 осіб, серед них науковий співробітник Центру трансатлантичних відносин Тарас Кузьо, відомий німецький політолог Андреас Умланд, а також громадяни США Фінк Брайн, Василик Мирон та Олександр Рос. Роса Царьов назвав найкращим фахівцем у світі з організації революції через соціальні мережі. За словами депутата, його прохання оголосити цих осіб персонами нон-грата в Україні задовольнили. Служба безпеки України цю інформацію поки що не коментує. Саакашвілі тут взагалі нема чого робити. Нехай їде до Грузії і зустрічається з грузинським народом. Він приїхав сюди зі своєю командою, яка влаштувала революцію Троянд. Усі вони влаштувалися в Україні і були модераторами революції, яку намагалася організувати опозиція. На цю хвилину на Євромайдані мав завершитися брифінг одного із лідерів опозиції Арсенія Яценюка. Чи має опозиція дані про заборону на в'їзд в Україну Михайла Саакашвілі? Запитаємо в нашого кореспондента Андрія Засаднюка. Андрію, чи говорив Арсеній Яценюк на цю тему? Вітаю, студія. Отже, дійсно, брифінг уже закінчився. Власне, новина про потенційну заборону в'їзду Михайла Саакашвілі, а також інших іноземців в Україну, власне, для опозиціонерів, вона теж нова, власне, такі новина. Вони кажуть, що ще не мають точної інформації, чи дійсно цих людей оголосили персонами нон-грата. Вони кажуть, що обов'язково це уточнять, перевірять, але вже кажуть, що якщо це станеться, то вони називають цю подію продовженням політичних репресій в Україні. І Олександр Турчинов, власне, вже сказав, що таким чином влада намагається відбудовувати новітню залізну завісу в Україні. А також депутати сьогодні говорили про продовження політичних переслідувань Сергія Власенка, захисника Юлії Тимошенко. Вони попереджали, що, власне, я нагадаю, наразі проти нього відкрита кримінальна справа щодо нанесення легких тілесних ушкоджень екс-дружині Наталії Окунській. Власне, справа в тому, що основний склад злочину цього, власне, в цій справі, за даними слідчих, відбувся ще кілька років тому. Втім, розслідування та експертизи проводяться зараз, і опозиціонери кажуть, що це є надзвичайно неправильно і злочинно. Вони попереджають, що якщо Сергія Власенка все ж таки заарештують і Юлія Тимошенко втратить можливість отримати захист, власне, свій від свого законного адвоката, то вони будуть звертатися до міжнародних організацій, власне, до Євросоюзу із вимогами, знову ж таки, запровадити санкції проти української влади. Також розповіли про вчорашнє засідання, власне, новоствореної громадської організації «Майдан». Арсеній Яценюк заявив, що вона переслідує наразі такі три основні завдання. Власне, по-перше, це захист активістів, особливо в регіонах, які зараз знаходяться під тиском. По-друге, це підготовка формування нової конституції України. Власне, і по-третє, це участь представників цієї організації у президентській
президентських виборах 2015 року та захист результатів цих виборів. І наостанок скажу, що ситуація на Майдані зараз досить таки спокійна. Тут перебуває кілька тисяч людей. Власне, люди продовжують мітингувати. Люди готуються, до речі кажучи, зустрічати тут Новий рік. І сьогодні опозиціонери пообіцяли, що за кілька днів вони скличуть нову прес-конференцію окремо, власне, де розкажуть і точно уточнять всі плани Майдану на святкування Нового року. Дякую, студія. Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який відстежує події на Майдані Незалежності. Десять хвилин. Саме стільки тривало сьогодні засідання Київради. Від мітингувальників Євромайдану, які продовжують утримувати будівлю КМДА на Хрещатику, столичні депутати втекли до Солом'янської райдержадміністрації. Саме там вони вирішили провести сесію. Але уникнути зустрічі із протестувальниками все одно не вдалося. Аби завадити нелегітимному, на думку мітингувальників, засіданню, євромайданівці колоною вирушили на Солом'янку. В цей час у залі вже зареєструвалося 60 депутатів Ради зі 119. Системи Ради на виїзному засіданні не було, тому голосувати вирішили методом піднятої руки. Депутати затвердили склад лічильної комісії та порядок денний, проте взятися за його розгляд не змогли. Секретар Ради Галина Гарега закрила 12-ту сесію і заявила, що за таких умов працювати неможливо. Протокольне доручення провести розслідування, хто дав вказівку закликати в залу. Кому сам? Даю доручення виконавчому органу. От нас є. Голубчик. А він сам не дав дозволу. Мені буде рішення, будемо розбиратися. Всі виконавці тут в залі, кажіть, хто давав завдання закрити двері. Тут всі сидять. Давайте відповідь. Тут ніхто не давав. Отут точно ніхто. Виключаємо, зачинаємо. Отут хто сидить, ніхто не давав. Я зайшов взагалі, сів і все, і ніхто не давав мені. Зачиняв двері. Не знав, от дивися, каже депутат Київради, що він зачиняв. Шановні депутати, поступила пропозиція закрити сесію. Тому я оголошую 12-ту сесію 6-го скликання закритою. Будь ласка, гімн України. Ти займайся, що далі? Ну, а я тобі що говорю? Все нормально. Ні, так ми ж нормально. Це ж що? Не кричіть. Зразу туди до входу. Іди, так. За словами Гареги, засідання планували присвятити виключно соціальним питанням, спрямувати 130 мільйонів гривень на зарплати бюджетникам, 38 мільйонів гривень на надбавки вчителям та медикам, 42 мільйони на ремонт доріг. Але жодного голосування провести не вдалося. Такого розвитку подій, зізналася Галина Гарега, після засідання вона не очікувала і не збирається працювати в таких складних умовах. Тому сесію закрила. Народні депутати від опозиції ж переконують, свої виплати бюджетники отримають, бо кошти і так закладені в бюджеті. Депутатів же Київради запрошують повернутися до будівлі на Хрещатику, обіцяють забезпечити їм нормальну роботу. Не буду я більше скликати сесію до Нового року. Я сьогодні подякувала депутатам. Для чого збирати депутатів, щоб послухати на свою адресу якийсь негатив? Скажіть, будь ласка, в чому вина депутатів міської ради, які хотіли сьогодні проголосувати за соціальні рішення? 130 мільйонів, шановні журналісти, все, їх немає. Вони не будуть розпреділені на заробітні плати, тому що це рішення не буде прийняте до кінця року і використати в наступному році ці гроші ми не можемо. Зрив сесії сьогодні відбувся через Грегу, яка не змогла пояснити, хто дав злочинний наказ міліції. І вона якраз і чекала цього, щоб не провести це засідання. І розумію, що сьогодні вони будуть розказувати, що люди не отримують зарплату через це, але повірте мені, всі отримують свою зарплату, тому що від сьогоднішнього засідання сесії зарплата і надбавки ніяким чином не залежала, бо ці зарплати і надбавки закладені в бюджет ще в минулому році.
Маріїнський парк в столиці суттєво постраждав внаслідок проведення там акцій на підтримку Партії регіонів. Так вважають в Національному екологічному центрі України. Територія ландшафтного парку істотно деградувала через забруднення, руйнування елементів зовнішнього дизайну та пошкодження дерев, йдеться в заяві прес-служби екоцентру. Тож екологи звернулися до Генеральної прокуратури з вимогою знайти і покарати винних. Адже вмисне знищення або пошкодження територій, взятих під охорону держави, згідно Кримінального кодексу карається штрафом або позбавленням волі до 3 років. А закон України про природно-заповідний фонд забороняє будь-яку шкідливу діяльність на території парків, пам'яток, садово-паркового мистецтва. Як відомо, на території Маріїнського парку протягом кількох тижнів відбувався мітинг на підтримку Партії регіонів. За словами заступника голови Національного екологічного центру Олексія Василюка, слід, який залишили після себе мітингувальники на території Маріїнського парку, тягне на кримінальну справу. Нагадаю, напередодні активісти Євромайдану провели в Маріїнці прибирання сміття, залишеного учасниками провладної акції. Українська учасниця Євробачення 2014 Марія Яремчук вирішила підтримати Партію регіонів. Своє рішення співачка пояснила бажанням об'єднати Схід і Захід. Детальніше про це можна прочитати на нашому сайті tvi.ua. Ну а зустрінемось з вами вже о 14:00. Вдалого вам дня! We'll be right back.